Доброго дня, любі підписники і просто халявщики. В минулому відео я з вами довго говорив про всякі зірки. А сьогодні хочу з вами проговорити про саму головну зірку, про наше сонце. В минулому відео я мимохідь зацепив тему сонячної активності, сонячних циклів і те, що наступний рік припадає один з найбільших сонячних циклів активності. Ну так от, сьогодні хочу поговорити про наше сонечко. Отож, для початку трошки офіційної статистики. І так, офіційна наука вважає, що наше сонце – це зірка, газовий розпечений сферичний об'єкт, діаметром, розмір якого становить 1 мільйон 392 тисячі кілометрів. Також офіційна наука стверджує, що Земля знаходиться на відстані від сонця – в 149,6 мільйона кілометрів. Відповідно, сонячне світло повинно до нас доходити приблизно за 8 хвилин. А викиди корональної матерії до нас доходять приблизно за 4 дні. Також офіційна наука стверджує, що поверхня Сонця становить приблизно 6 тисяч градусів Цельсія по температурі. І за нашим сонечком ведуться регулярні спостереження. Ведуться доволі давно. Офіційна дата початку таких спостережень – це 1610 рік. Відповідно, коли Галілео Галілей сотворив свій перший в світі телескоп, стало можливо спостерігати не тільки за зірками, місяцем і планетами, але відповідно і за Сонцем. І от саме тоді було виявлено, що на Сонці є плями. І що ж це за плями? Це ділянки на поверхні Сонця, котрі по своїй температурі значно нижчі від температури решти поверхні Сонця. І відповідно вони виглядають темніше для нас, як плями. Людство з дуже великою цікавістю проводило спостереження за Сонцем. І вже через дуже малий проміжок часу, всього лише через якихось 200 років, а якщо бути точним, то через 233 роки, в 1843 році німецький астроном Самуель Генріх Швабе раптом виявив, що кількість плям на Сонці періодично збільшується і зменшується. І що ці періодичні збільшення і зменшення кількості плям на Сонці мають часову межу, котра дорівнює приблизно 11,1 сонячного року. Щоправда, цей період в 11 років виявив уже не Генріх Швабе, а його ідейний послідовник, теж німецький астроном, якого звали Іоганн Рудольф Вульф. Ну так от, пан Вульф зібрав всі дані по сонячних плямах, починаючи з 1610 року і по 1848 рік, і проаналізувавши всю цю інформацію, запропонував ввести числовий показник сонячної активності. Тобто, по суті, він запропонував вимірювати кількість плям плюс кількість груп плям за одиницю часу. І таким способом ввести число, котре можна буде використовувати для порівняння одних циклів і інших циклів. А на основі наявних даних було розраховано дату, коли точно можна було визначити початок першого сонячного циклу, котрий був зафіксований спостерігачами. Отож, перший точно встановлений сонячний цикл почався в березні 1755 року. І на даний момент часу ми маємо 24 повністю пройдених сонячних цикли. А 25-й цикл, в котрому ми з вами зараз перебуваємо, почався в грудні 2019 року. Варто зазначити, що спостереження показали, що сонячні цикли не тривають точно 11 років. От, наприклад, найкоротший з цих циклів тривав всього 9 років, а найдовший тривав 13 років і 8 місяців. Якщо чесно, в кожного з 24 зафіксованих циклів була своя індивідуальна тривалість. Ну так от, в кожного з цих циклів є свої максимуми, коли сонячних плям на Сонці найбільше, і є свої мінімуми, коли сонячних плям на Сонці найменше. Що це означає на практиці? А означає це наступне. Коли на Сонці зростає кількість плям, це означає, що з Сонця, з корональної сфери Сонця, в відкритий космос викидається так звана корональна речовина.
А це мільйони тонн заряджених частин, котрі за 4 дні, як я вже сказав, долітаючи до планети Земля, спричиняють на Землі те, що ви знаєте всі, як магнітні бурі. Ті самі магнітні бурі, під час котрих у всіх вас дуже некомфортний стан здоров'я, подавлений настрій і взагалі дуже мало приємних відчуттів. Іншими словами, зростання сонячної активності спричиняє появу плям на сонці в більшій кількості, що в свою чергу для всіх вас означає, як мінімум, погіршення стану здоров'я і психіки. Особливо в тих людей, у яких є недуги, пов'язані з артеріальним тиском, сердечні захворювання, ну і, само собою, психічні негаразди. Тобто, наше ненаглядне сонечко, а дивитись на нього реально неможливо, бо воно очі сліпить, здатне в прямому розумінні зіпсути вам настрій, а якщо йому ну вже дуже захочеться, то навіть зіпсути вам життя в даний момент часу. Другий важливий фактор сонячної активності і пасивності – це погода на нашій планеті Земля. Тому що викиди коронарної речовини – це те, що називається сонячним вітром. А сонячний вітер – це головний чинник, котрий формує погоду на нашій з вами планеті. Не тільки сонячне світло, але й сонячна речовина в прямому розумінні впливають на те, буде у вас сьогодні тепло і сонячно, чи буде у вас сьогодні холодно і мокро. Тобто сонце здатно зіпсувати вам настрій і життя уже як мінімум двома способами. Але наше ненаглядне сонечко здатно вам зіпсувати життя ще й в третій спосіб. Тому що магнітні бувають такими бурі, які здатні зіпсувати вам настрій. Магнітні бувають такими бурі, які здатні зіпсувати вам стан здоров'я. А бувають і такими магнітні бурі, котрі здатні зіпсувати всю електроніку, спричинити пожежі. І в такий спосіб не тільки зіпсувати вам життя, а навіть вчинити на ваше життя в такий спосіб замах. І само собою, такі слова, які я щойно вам висказав, потребують підтверджень. Ну що ж, отримуйте. Само собою, найвідомішим прикладом такої бурі, яка спричинила реальну катастрофу, це є магнітна буря 13 березня 1989 року. Ця буря зіпсула трансформатор на атомній станції в місті Салем у США в штаті Нью-Джерсі. Але найбільш відчутним її результат був в провінції Квебек в Канаді, де ця буря пошкодила високовольтну лінію електропередачі, в результаті чого 6 мільйонів людей протягом 9 годин залишалися без електропостачання. 23 травня 1967 року. В цей день магнітна буря мало не призвела до початку атомної війни. В цей день магнітна буря нарушила зв'язок великої кількості радіостанцій США, військових, і вивела з ладу радіолокатори, котрі повинні були слідкувати, чи не відбувся запуск ядерних ракет з боку СССР в сторону США. Само собою, військові США вирішили, що це початок атомної війни і мало не нанесли удар у відповідь. Добре, що фізики все-таки змогли їм пояснити ситуацію вчасно. 13 травня 1921 року магнітна буря повністю вивела з ладу більше половини всієї техніки центральної залізної дороги Нью-Йорка. Більше того, майже все східне узбережжя США в цей день залишилось без радіозв'язку. Ну і само собою, самий перший зафіксований поганий настрій нашого сонечка, котрий спричинив людям багато проблем, цю подію називають сонячний супершторм, або скромніше, подія Керрінгтона. Відбулася вона на протязі 1 і 2 вересня 1859 року. Тоді відбулася найсильніша геомагнітна буря, як це сталося пізніше, за останніх 500 років. В Європі і Північній Америці повністю були виведені з ладу всі телеграфні системи. Але саме головне, по всьому світу спостерігалось те, що було названо людьми ще в прадавні часи «Аврора», або як вам воно зараз відоме, «Північне сяйво». Але видно його було не тільки на півночі, його було видно далеко-далеко на півдні.
Це сяйво досягло навіть Карибських островів. Що відбувалося з самопочуттям людей в той момент, я навіть уявляти не хочу. От такі от реальні приклади з реального життя, про котрі ви, само собою, навіть не чули. А багато хто з вас навіть не здогадувався, що таке на світі взагалі можливо. Але вся оця моя розповідь не мала би жодного сенсу, якби не... Надзвичайно активно наростаючий пік сонячної активності, котрий вирішив до нас завітати на рік раніше. Тому що за нормальних умов цей пік сонячної активності мав припасти на середину 2025 року. Але спостереження показують, що збільшення кількості сонячних плям відбувається швидше і набагато активніше. І виходячи з темпу наростання сонячної активності, її максимум має припасти на середину, кінець наступного 2024 року. Плюс до всього, темп і інтенсивність збільшення кількості сонячних плям вказують на те, що наступний пік сонячної активності може стати найсильнішим взагалі за всю історію спостережень за сонячною активністю. Тобто найсильнішим з 1610 року. Тобто усі оці от приклади, як сонечко здатно зіпсувати вам настрій, життя і взагалі бажання жити, вони можуть нам здатися дрібничками в порівнянні з тим, що нам може влаштувати сонечко наступного року. Я, само собою, сьогоднішній навуці не довіряю від слова «взагалі». Але є таке неприсане правило життя, котре вказує на те, що будь-які негативні прогнози набагато частіше збуваються, ніж не збуваються. А зважаючи на інформацію, котру я подав вам в попередньому своєму відео, котра явно вказує на те, що відбувається щось таке, чого раніше ще не було. Ну то вам варто зрозуміти, що існує дуже і дуже висока ймовірність того, що наступного року на нас може звалитися щось дуже і дуже неприємне. А зважаючи на те, що офіційні джерела інформації навіть не згадують про зміну темпу наростання сонячної активності, ну то це фактично 100% вказує на те, що відбудеться щось погане. Бо якщо ви, може, часом не помітили такого простого моменту, ну то я вам на нього зверну зараз увагу. Річ в тому, що останній сонячний цикл почався в грудні 2019 року. І за дуже дивним збігом обставин, перші випадки зараженням COVID зафіксовані були саме в грудні 2019 року. Не хочу скочуватись в дебільну конспірологію, бо, само собою, це був просто збіг обставин. Сподіваюсь. Але наскільки ж це яскравий збіг обставин? І якщо ви не помітили, то цей дивний збіг обставин, за дивним збігом обставин, призвів до подій, котрих в історії людства ще не бувало. А зараз, знову ж таки, за дивним збігом обставин, нам все вказує на те, що на нас чекає природні явище, котрим людство теж зіткнеться вперше в своїй історії. Я маю на увазі розміри і масштаб цього явища. Тому, вельми шановне панство, вам краще бути готовими до можливо ймовірного розвитку подій. Тому що останній цикл сонячної активності приніс уже в наше життя дофігіща чого такого, з чим ніхто з вас в вашому житті ще не стикався. То чому б раптом наступний рік, коли має припасти пік цієї сонячної активності,
повинен перестати приносити вам подібні подарунки. Само собою, я сподіваюся, що усе минеться. Само собою, я сподіваюся, що це все брехня. Але наше ненаглядне сонечко дуже мало цікавлять наші сподівання. В будь-якому випадку попереджений означає озброєний. Тому, вельмишановне панство, ті з вас, хто подивиться оце відео, та ще й подивиться його аж до цього моменту, я матиму до вас прохання. Не залишайтесь байдужими. Попереджуйте інших, навіть всіх, кого ви знаєте, про те, про що я попередив вас. Ну що ж, на цьому я завершу свою лякалочку. Не забувайте дивитись мої відео. Їх уже 1000. І, само собою, хорошого вам всім дня!